Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Росія намагалася і намагається спровокувати енергетичну кризу, міграційну кризу, продовольчу кризу в Європі та світі. Попри повномасштабну війну, Україна була і залишається одним із гарантів світової продовольчої безпеки. У неймовірних умовах наші аграрії провели вже дві успішні посівні. Зараз ми почали збирати другий врожай за цей час повномасштабної агресії. Жнива тривають у 22 регіонах, вже намолочено понад 2 мільйони тонн зерна, найбільше в Миколаївській та Одеській областях. Вдячний працівникам аграрної сфери за самовіддану працю, це дуже важливо для стійкості нашої держави. Уряд постійно фокусується на допомозі аграрному сектору. У 2023 році за різними програмами підтримки аграрії отримали вже близько 42 мільярдів гривень банківських кредитів. З них майже 26 мільярдів гривень за програмою пільгового кредитування 5-7-9. Найбільше на Київщині, Вінниччині та Кіровоградщині. Ми продовжуємо видавати гранти на висадку нових садів і будівництво теплиць у межах програми «Є-робота». Вже виділили бізнесу більш ніж 300 мільйонів гривень за цим напрямком. Важливим елементом підтримки нашого агрокомплексу буде відновлення систем зрошення на півдні України. Каховська ГЕС у цьому питанні відігравала і ще буде відігравати важливу роль. Сьогодні уряд затверджує постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни. Проєкт розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає, власне, будівельні роботи. Координуватиме проєкт Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне «Укргідроенерго». Рішення про підготовку до відновлення ухвалене після консультацій з експертами та спеціалістами. Відбудова Каховської гідроелектростанції примножить економічний потенціал України як в аграрній, так і в енергетичній сфері. Іншою умовою розвитку агросектору залишається якнайшвидше розмінування сільгоспземель. Наразі вже обстежено понад 160 тисяч гектарів. Це більше третини площ, які плануємо пріоритетно повернути в сільськогосподарську експлуатацію. Залучаємо до гуманітарного розмінування партнерів, посилюємо спроможності операторів, отримуємо нову техніку та працюємо над апробацією новітніх технологій. Наразі концентруємося на тому, щоб виявити найменш засмічені ділянки, швидко очищати їх від мін та снарядів і передавати в обробку аграріям. Ще одна передумова зростання аграрної сфери – це швидка логістика. З перших днів повномасштабної війни Росія блокує українські чорноморські порти. Завдяки тристоронній угоді з Туреччиною та ООН майже рік діяла зернова ініціатива. За цей час Україні вдалося експортувати понад 33 мільйони тонн аграрної продукції до 45 країн світу. Та наразі Росія намагається зірвати цю ініціативу та спровокувати нову продовольчу кризу у світі. Президент України Володимир Зеленський вже направив офіційні листи президенту Туреччини та генеральному секретарю ООН. Ми пропонуємо продовжити роботу зернової ініціативи в тристоронньому форматі. Це дозволить врятувати мільйони людей від голоду і забезпечить світову продовольчу безпеку. Україна весь цей час активно розвивала альтернативну логістику через західний кордон із країнами ЄС. Понад 60% українського експорту сьогодні припадає на Європейський Союз, тому цей напрямок для нас стратегічний. Від початку повномасштабного вторгнення відкрили 2 нові пункти пропуску на кордоні з Румунією, а також пункт контролю на тимчасовій інфраструктурі на кордоні з Польщею. Розширюємо та оновлюємо під'їзні шляхи, залізницю, запустили механізм електронної черги, що заощаджує час людям та бізнесу. У планах спільний з країнами Євросоюзу митний та прикордонний контроль. Другий важливий логістичний напрямок – це Дунайський кластер, порти Ізмаїл, Усть-Дунайськ та Рені. За час повномасштабної війни вони втричі збільшили вантажопотік і мають величезну перспективу розвитку. Працюємо над зростанням його пропускної здатності, зокрема за рахунок приватних інвестицій та державно-приватного партнерства.
Позитивні зрушення маємо в енергетиці. Україна вперше імпортувала електроенергію з Польщі по модернізованій міждержавній лінії електропередач. Її запустили в травні силами фахівців «Укренерго» та їхніх польських колег. У неділю українська енергосистема через цю лінію отримала додаткові 800 МВт потужності на вечірньому піці споживання. Це важливий елемент нашої енергетичної стійкості. Для розвитку та відновлення нашої економіки продовжуємо реформу приватизації. У планах розпочати також велику приватизацію. Сьогодні вдосконалюємо порядок проведення електронних аукціонів. Велика приватизація буде відкритою, конкурентною та виграшною для всіх сторін – для держави, для бізнесу і для працівників. Продовжуємо відновлення за всіма напрямками. Уряд завершує формування нормативно-правової бази для системної відбудови громад та регіонів. Затверджуємо порядок, яким визначено критерії території відновлення – це територія, де велися бойові дії, яка була цілком чи частково окупованою, де зруйновані об'єкти критичної соціальної інфраструктури та житло, де є значне переміщення населення. По-друге, створюємо механізм розроблення, реалізації та моніторингу виконання планів відновлення для громад і регіонів. У цих планах обов'язково слід прописати завдання та заходи, потребу в коштах і можливі джерела фінансування, індикатори виконання завдань, перелік конкретних проєктів. Даємо на місця чіткий алгоритм дій і розраховуємо на оперативну і ефективну роботу місцевої влади. Від синергії зусиль на всіх рівнях управління залежить швидкість відбудови, тобто якість життя мільйонів людей і перспективи повернення додому українців з-за кордону. Вдячний усім, завдяки кому Україна сьогодні перемагає і змінюється. Дякую за увагу. Слава Україні!